І до всеукраїнських новин. Далі короткий огляд від моїх колег про те, що цікавого сталося у нашій державі за цей день. Уночі в порт Південний прибула перша партія американського антрацитового вугілля. Судно доправило 62 тисячі тонн енергетичного вугілля із США для станції державної компанії «Центренерго». За повідомленням порту, розвантаження триває. Саакашвілі подався у турне Україною. Позбавлений українського громадянства екс-голова Одеської обласної державної адміністрації Михаїл Саакашвілі розпочинає своє турне Україною із Чернівців. Про це повідомила прес-секретар політика. Країни-сусіди обрушилися на Україну із хвилею звинувачень через мовну складову реформу освіти. Угорщина, Румунія, Польща, Молдова і Росія заявили, що прийнятий Верховною Радою закон порушує права національних меншин. За новим законом, із 1 вересня 2018 року лише дошкільну і початкову освіту діти зможуть отримувати мовою нацменшини, а вже з 5 класу виключно державною мовою.